Минулого тижня оголосили остаточний варіант перспективного плану формування громад Закарпаття. До плану увійшли 64 ОТГ. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови ОДА. Ми подали на Кабінет міністрів на затвердження наш перспективний план. Значить, ним передбачено 64 громади. Значить, по розрахункам і по методикам вони всі є у нас спроможні, значить, середній і вищий рівень, тобто жодної громади, яка фінансово не може бути, немає у нас. Тобто всі чітко і добре. Значить, додавалися 4 громади: це Великі Береги, Велика Бейгань, Бедевля і Великий Коропець. Значить, це ті громади, три з яких отримали позитивний висновок до затвердження перспективного плану. Андрій Балога, мер міста Мукачева, опублікував звернення, у якому висловив прохання до ОДА звернути увагу на бажання трьох сіл – Жнятина, Добротова, Негрово – приєднатися до Мукачевської ОТГ. Як голова Мукачевської об'єднаної територіальної громади, хочу звернутися до керівництва Закарпатської ОДА з проханням дослухатись думки людей у селах Жнятино, Добротово, Негрово та внести зміни в перспективний план формування територій громад Закарпатської області. Оскільки жителі цих громад бачать себе в складі Мукачевської ОТГ, а не тих об'єднаних громад, до яких їх планують приєднати. Звертаюсь особисто, бо до сьогодні всі аргументи жителів цих сіл на користь приєднання до Мукачевської ОТГ влада або відкидає, або просто ігнорує. Більше того, їх представників навіть не запрошують до обговорення процесу приєднання ні на рівні області, ні на рівні Києва. В результаті маємо парадоксальну ситуацію, коли добровільне об'єднання перетворюється на примусово, без жодних пояснень та логіки. На такі заяви мукачевського голови відреагували і експерти з питань децентралізації. По Жнятину там інша історія, тому що воно знаходиться 400 метрів фактично від Городівської об'єднаної територіальної громади. В усіх проєктах перспективного плану воно було разом з Горондою, і навіть прийнято постанову, яка була в грудні, так само вони разом з Горондою. Я думаю, що це правильне, логічне завершення і надання послуг буде спільно з Горондівською ОТГ. Що стосується Добротова та Негрова, то ще у 2017 році ці два населені пункти разом із Залужем та Завидовом пройшли процедуру до створення власної Залужанської ОТГ. Але враховуючи їхні фінансові показники, на жаль, вони дуже неспроможна об'єднана територіальна громада, і вони цю, як кажуть, ідею залишили і більш акцентовано враховували на той час період. Варто додати, що Негрово та Добротово територіально знаходяться в Іршавському районі. І хоч вже є приклади, коли населені пункти з іншого району об'єднані в ту чи іншу ОТГ із сусідніх районів, щодо цього випадку є логічне пояснення неможливості такої процедури. На сьогоднішній момент немає відповідних рішень і немає можливості приєднання до міста Мукачева, тому що перед ними дуже багато населених пунктів, які ще не є в Мукачевській об'єднаній територіальній громаді. Тому можливості утворити Мукачевську об'єднану територіальну з перервними територіями зараз закон цього не дозволяє. Після проєкту перспективного плану затвердження, адже приєднання в межах міста обласного значення після затвердження перспективного плану, ці варіанти можливі розглядати або ті чи інші варіанти. Але на сьогоднішній момент немає тих відповідних рішень в тих сільських радах щодо утворення спільної об'єднаної територіальної з містом Мукачево. Постає питання, чому мер міста Мукачева так зацікавлений саме у цих населених пунктах, якщо у Мукачевському районі є багато сіл, які ще не у складі ОТГ. З кожним днем все ближче і ближче вибори місцеві. Кожні заяви кожних політиків дуже актуальні за свій населений пункт, за свій електорат, який буде обирати їх чи на голову ОТГ, чи на депутата об'єднаної територіальної громади, чи на старосту того чи іншого населеного пункту. Ми це прекрасно розуміємо, і тому дуже би хотілося, щоб ці органи місцевого самоврядування, представники органів місцевого трезво до цього всього дивилися. Нагадаємо, на нещодавніх скандальних виборах по 69-му округу, де з мінімальним відривом перемогу здобув чинний нардеп Віктор Балога, саме на території сіл, що входять до Іршавського району, виявлено найбільше порушень. У судах доведено фальсифікації з голосування. Тож, чи не в цьому криється секрет таких заяв міського голови, зважаючи на майбутні вибори, питання риторичне.